Це Стугна, протитанковий комплекс, нашими розвідниками 112-ї бригади. Одним влучним пострілом люди, які взагалі не мали ніякого бойового досвіду до повномасштабного вторгнення, і, власне, ось цим комплексом знищили російський танк. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, пішла в військкомат і подала документи в територіальну оборону. За освітою я вчитель початкових класів. В нас є журналісти, в нас є айтішник британської компанії, багато бізнесменів, які покинули свій бізнес, підприємницьку діяльність і також прийшли записатися в територіальну оборону. Є багато лікарів, є працівники митниці, які прекрасно володіють англійською мовою, працювали над вступом України в Євросоюз. 112-та бригада, вона обороняла, власне, Київ. Це ті перші добровольці, які брали участь в боях і в Ірпені, і в Гостомелі. Більшість того, що було вилучено на Гостомельському аеродромі, воно належало оркам, росіянам, їхнім військовим з 37-ї ОМБСР. Це артилерійський, зокрема, підрозділ, який базується в Бурятії. Це безкоштовно, відповідно, всі люди, які гуляють центром Києва, можуть відвідати цю тимчасову виставку. У нас представлено на вулиці хвостовик літака Су-25СМ, який було збито нашими військовими над Ірпінем на другому заході, коли він бомбардував житлові масиви саме цього міста. Після літака ми завезли бойову машину десанта БМД-2, російський бронеавтомобіль «Тигр», яким вони дуже вихваляються. По ньому був майже прямий прильот по капоту. БТР-82, який, як і «Тигр», було доставлено сюди до нашого музею безпосередньо з військового литовища аеродрому Гостомель. Ми виїздили з нашими музейними пошуковцями трошки північніше від містечка Бородянка. Там на території колишнього колгоспу зараз фермерське господарство. Базувалися військові Російської Федерації, берці, каски, шоломи. Інколи вона навіть з якимись іменами, прізвищами. Ось комплект іменних індивідуальних дозиметрів. Всі збереглися, як ви бачите, повний комплект. Тобто вони навіть їх не використовували, хоча йшли через Чорнобильську зону. Це блокнот російського військового, який тут лишив малюнки своїх, так би мовити, мабуть, братів по зброї.